Продовжуємо на годинниках. Час оглянути перші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На Донеччині під артилерійським вогнем противника загинув наш військовий. Це сталося під час ворожої атаки на укріплення поблизу Гранітного. У штабі напередодні зафіксували щонайменше 9 обстрілів. У напрямку Луганського, Новотошківського, Лебединського та Новолуганського і Широкиного ворог цілив із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На ворожі провокації українські армійці дали гідну відсіч. Наш кореспондент Руслан Сміщук побував на передових позиціях захисників. Усі подробиці у наступному матеріалі. Згорілий степ хрустить під ногами. Зараз так виглядають околиці селища Верхнеторецького. Тут внаслідок ворожого обстрілу запалала трава, вогонь підійшов впритул до будинків. Якби не українські військові, які вчасно загасили пожежу, та вулиця згоріла б вщент. Нечисленні мешканці намагалися самотужки загасити полум'я, але стихія перемогла. Боялись. Ну як же не боялись? А вдруг би зайшло сюди? Тушить воду, з колодця туди воду тягнули. Там невозможно пробігнути. Поки тихо, поки вроді тихо. А коли починається і все так колодиться. На щастя, своєчасно на допомогу прийшли українські солдати. Ми, звичайно, стикалися вже з цими випадками, знаємо, що таке пожежа, стихія, наскільки вона може бути опасна. І зреагували швидко, ефективно, зупинили вогонь на підході до хат місцевих жителів. Гасити спровоковану ворогами пожежу довелося під їхнім же вогнем. Доки армійці боролися з полум'ям, по них періодично стріляли. Під час гасіння пожежі були обстріляні з кулемету противником. Ну, на щастя, всі живі, здорові, цілі. Ворожі кулеметні черги тут взагалі постійний звуковий фон, на який наші вояки майже не звертають увагу. От і зараз, доки працюємо тут, ворог хаотично б'є по українських позиціях. Зараз, якщо говорити про нашу смугу відповідальності, то відносно затишно, тому що, ну, принаймні, ми не дуже часто чуємо артилерію і не дуже багато по нас приходів важкого озброєння. Проте, ну, от ви недовго на позиції, ви чуєте, поруч стріляє кулемет. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». І вже вкотре незаконні збройні формування обстріляли мирних людей. Як повідомило оперативно-тактичне угруповання «Північ», напередодні під ворожий вогонь потрапили два села Луганської області. Зі 120-х мінометів ворог обстріляв жителів трьох ізбинки. Минулося без жертв, проте пошкоджені 5 приватних будинків. Під ворожі обстріли потрапили й околиці села Кряківка. По цивільних противник випустив 28 пострілів забороненим калібром 120 міліметрів. Жертв немає. На Одещині випробовують ракетний комплекс «Вільха-М» зі збільшеною дальністю польоту ракет. У Міністерстві оборони зазначають, що модернізовані ракети калібру 300 мм вражають наземні цілі на відстані понад 100 кілометрів. Роботу комплексу оцінюють спеціалісти Держкомісії і на підставі зібраних даних вирішать, чи брати його на озброєння. Болгарія закриває в'їзд для українців. Про це повідомило посольство України в Болгарії. З 30 жовтня на територію України пускатимуть лише тих, хто має статус постійного та довгострокового проживання і членів їхніх родин. Крім того, вони мають показати ковід-сертифікат про вакцинацію чи перенесення хвороби, а також негативний результат ПЛР-тесту. Без цих документів доведеться відсидіти 10-денний карантин. Австралія почне випускати своїх громадян із країни. Щоправда, лише вакцинованих. Із 1 листопада імунізовані австралійці зможуть залишити країну без спеціального дозволу. Нещепленим доведеться попередньо отримати відповідний документ, а також пройти 14-денний карантин після повернення в Австралію. Уряд країни на тлі пандемії закрив кордони ще торік у березні. Австралійцям заборонили виїжджати без поважних причин. Американський регулятор офіційно дав дозвіл на щеплення проти коронавірусу дітей віком від 5 років. Школи в деяких штатах вже оголосили умову, неімунізованих учнів примусово переведуть на онлайн-навчання. Тож як відбуватиметься дитяча вакцинація і чому багато батьків категорично проти, навіть готові протестувати, розкаже Дмитро Анопченко. Ця демонстрація в Нью-Йорку нещодавно показала країні, що далеко не всі тут, в Америці, схвалюють політику щодо вакцин. І серед тих 33% населення країни, які досі не зробили жодного щеплення, а це дуже багато, є, звісно ж, і ті, хто ухиляється мовчки, але є і активісти, готові виходити на вулиці. USA!
Приводом для нью-йоркських протестів стало рішення мера про те, що всі муніципальні працівники на 100% мають бути вакциновані або звільнені. Це не Біблія, це просто наука, а нам не дають права обирати, що добре для нас, а що ні. А ще більшим подразником тепер стало рішення імунізувати і дітей від 5 до 11 років. За це майже одноголосно проголосували провідні експерти медичного відомства країни. Засідання відбувалося онлайн і за ним слідкували як за реаліті-шоу. Але дива не сталося. Із 18 людей 17 проголосували «за» і лише один утримався. Здавалося б, це рішення може розв'язати батькам руки. Хвилюєшся за здоров'я дитини? Знаєш, що в неї немає протипоказань до вакцинації? Відводиш її до лікаря? З іншого боку, було б логічно дати вибір. Знаєш, що твій малюк алергік або має слабке здоров'я, від імунізації поки що утримуєшся. Але в кількох штатах дозвіл на щеплення дітей вже сприйняли як обов'язкову вимогу. У Каліфорнії, наприклад, оголосили, встановлюють дедлайн, і тих, хто не матиме довідки про щеплення, на уроки більше не пускатимуть. Змусять навчатися онлайн. І це не лише батьків, а й навіть вчителів серйозно обурило. Я півжиття працюю в школі, віддаю дітям усю себе. А тепер приходиш у клас, бачиш невакцинованих дітей. І як змушувати їх виконувати цей наказ? Коли справа стосувалася дорослих, люди ще мовчали. А ось необхідність дитячої вакцинації розділила Америку. Свіже опитування агентства Гелапа показало, лише 55% батьків у США згодні і, відповідно, планують робити щеплення своїм дітям. 45% категорично проти. Держава, очевидно, примушуватиме, і це ще більше загострить і суперечки в школах та вдома, і протестні настрої. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». США допоможуть придбати вакцину для Африканського Союзу. 33 мільйони доз від компанії «Модерна» Штати мали отримати з грудня по лютий. Натомість Білий Дім відтермінує доставку свого препарату і дасть можливість країнам Африканського Союзу отримати ці дози. Вакцину розподілять між усіма членами об'єднання, а це 55 країн. У деяких, таких як Бурунді, Чад, Мадагаскар та Ефіопія, на тепер вакциновано менш як 1% населення. В МЗС Франції звинуватили родину Лукашенка у торгівлі людьми. Секретар із європейських справ Клеман Бон заявив, що родичі білоруського очільника цілеспрямовано організовують поїздки мігрантів із Африки та Близького Сходу до кордонів Євросоюзу. Мета білоруської сторони – послабити та роз'єднати ЄС. Цьогоріч сотні нелегалів із білоруського боку намагалися потрапити до Польщі та Литви. У Брюсселі заявили, що готові запровадити санкції щодо білоруського перевізника Белавія через наплив мігрантів. Незвичний відеоролик підготували в ООН до конференції у Глазго, що присвячена змінам клімату. На трибуну Генасамблеї заходить динозавр. У своїй промові доісторична істота закликає країни перебудувати економіку, аби протидіяти кліматичним змінам та руйнуванню планети. Відео створили у рамках кампанії «Не обирайте вимирання». 26-та кліматична конференція відбудеться в Глазго з 31 жовтня по 12 листопада. Це наймасштабніший захід, присвячений клімату за останні 6 років. У саміті візьмуть участь понад 30 тисяч гостей із 200 країн світу, зокрема і Україна. Летючі мотоцикли почнуть продавати в Японії. Виробник уже приймає попередні замовлення. Вартість одного ховербайка становить 680 тисяч доларів. Такий мотоцикл здатен розганятися до 100 кілометрів на годину, а потужності для польоту вистачить на 40 хвилин. Використовувати такий транспорт на звичайних дорогах поки що не вийде. І на цьому ми завершуємо. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.